Мені з досить великим, майже 30-річним досвідом роботи з українським мистецтвом було однозначно зрозуміло, що український колаж треба зробити. Є певні жанри, які, на відміну, наприклад, від живопису, від класичних інших жанрів, живопису, не знаю, там, графіки і так далі, вони потребують особливого презентації. І український колаж, ми його відкриваємо і для мистецької спільноти, і для міжнародної спільноти. І ми його зробили надзвичайно вдячні книжковому арсеналу і команді мистецького арсеналу, які виступили в ролі партнера, надали нам приміщення і узгодили з ними взагалі цей перший пілотний проєкт українського колажу. Український колаж, він еволюціонував від, напевно, самого відомого колажиста українського Сергія Параджанова. І постійно художники працювали з цим жанром і з цією технологією, але в будь-якому разі настав той момент, коли про це треба було заявити голосно і публічно. Тут представлені, в принципі, і колажі класиків, і навіть колаж Олександра Ройберта середини 90-х, і досить відомих художників, але, ну, за моєю спиною Анастасія Подерев'янська, ну і так далі, тут можна буде ознайомитись, Чевага. Тобто тут вже знані художники, які набули і репутацію художню, і славу, може, в інших жанрах, так? Але є чисто колажисти. Наприклад, Саша Чичкан, та ж сама Чавага і так далі. Тобто є художники, які сформувались саме як колажисти. Це не академічний проєкт, так? Тобто це пілотний, треба розуміти, що це пілотний проєкт. Ми не робили класичне для такого масштабу проєкту, класичний якийсь моніторинг і дослідження українського колажу. Так? Це пілотний проєкт, який має заявити, на миті заявити про такий жанр в українському мистецтві і розпочати взагалі ходу українського колажу по українській сцені, і щоб це було зрозуміло для, особливо для міжнародної спільноти, це явище. В цілому, в цій експозиції ми розмістили близько 200 колажів, і залучені були в якості і запрошених, і конкурсантів, і з приватних колекцій біля 50 художників. Я дуже давно цікавлюся сучасним мистецтвом. Рік назад з'явилася фейсбук-група, яка називається «Сіль-Соль». І я почав досліджувати молодих художників українських, дивитися їхні роботи. І зацікавився напрямком колажа. І на той момент своєю місією я бачив підтримку молодих художників, а саме купівлю їх робіт. І я почав потихеньку купувати їх роботи, і приблизно через місяців сім вже була сформована колекція, в якій зараз більше 100 робіт. З'явилася ідея, що ці роботи потрібно виставляти, тобто робити виставку. Серед моєї колекції є одна робота, яку для мене було виставити надзвичайно важливо. Це робота відомого українського режисера Юрія Єлєнка, якого, як виявилось, теж є колажі, він цим займався. Хотілося б, звичайно, щоб ця виставка стала постійним сегментом книжкового арсеналу, щоб вона проводилась кожного року, щоб все більше і більше молодих художників долучалися до цього напрямку. Український колаж, он имеет довольно-таки долгую историю, начиная, может быть, с 20-х годов 20 века, когда украинские авангардисты активно им занимались.
мы представили здесь огромное количество художников, которые работают совершенно в разных техниках коллажа. И, к сожалению, у нас мало обращали внимания на коллаж, и кураторы, и музеи, галереи. Вот. И это, может быть, третья такая серьезная попытка представить коллаж как отдельное направление в изобразительном искусстве. Это в 18 году были дети доктора Франкенштейна. Сейчас проходит еще фестиваль коллажа. И вот мы, наконец, сделали большую выставку, где представили художников как уже с именем, такие как Ройборд, и художники, которые недавно как бы влились, но в этот мир коллажа, но очень мощный. Это Андрей Страхов с такими темными, страшными коллажами, но ювелирно сделанными. Коллаж с французского обозначает клеить, но мы здесь выходим за рамки этого. Здесь и режем, и клеим, и красим, и мажем, и рвем, и прибиваем. Есть еще направление аппликация, здесь также представлено как один из видов коллажа. Существует, я думаю, но это уже в будущем мы будем делать и деревянный коллаж, и разные другие модификации. В общем-то, выставка знакомит с основными направлениями в украинском коллаже и как бы главными представителями этого направления, как молодыми, так уже и известными.